Суперсучасні потяги, вагони метро, локомотиви, трамваї. Тут, у Берліні, свої розробки представляють найпотужніші гравці світової залізничної галузі у тренді швидкість, екологічність та економія енергії. Цьогорічна виставка вражає залізничними новаціями. Таких тут близько 400. Половина з них – світові прем'єри. Цей концепт – результат 5-річної роботи німецьких фахівців. Він домчить з Києва до Львова всього за 1,5 години. На перший погляд, це звичайне вікно вагона метро. Один дотик руки, і на ньому можна читати новини, дивитися карту чи бронювати готель. Ми хочемо, щоб наші пасажири відчували комфорт і мали швидкий доступ до інтернету. Нові технології вивчають українські студенти-залізничники. Їх 70. Усі вони – переможці конкурсу «Залізничник» фонду Бориса Колеснікова. Майбутній інженер-механік Олег Косарєв заглядає під потяг. Про такий знає та на власні очі бачить уперше. Більш висока маневреність, да, на більш високій скорості може проходити поїзд повороту. І також дає більшу безпечність при аваріях, поїзд більш устойчивий на рельсах. Кожен студент захистив свій унікальний проект. Студентка Приазовського технологічного університету у своїй роботі скоротила час поїздки від Києва до Маріуполя. З Маріуполя в Київ добираємося 16-17 годин. Но если сделается вторая железнодорожная ветка по расчетам, зависит, конечно, от того, какой будет локомотив стоять, это приблизительно будет 6-7 часов. Марк вивчав проблему сортування сміття на залізничному транспорті. Это очень круто на самом деле, поскольку увидеть все технологии, мы берем по максимуму, впитываем и будем дома представлять. Повернути молоді інтерес до інженерних спеціальностей та виховати технічно грамотних спеціалістів – зараз головне завдання. Мы используем этот конкурс для того, чтобы показать будущее сегодняшнего мирового железнодорожного транспорта, чтобы ребята на практике посмотрели, как это все создано, как это работает. И в дальнейшем, как я говорил, что мы уже будем переходить в следующих конкурсах к стажировкам уже на ведущих концернах мира. Задача – получить качественных инженеров. 2 дні студенти будуть вивчати світові технічні новації. На завершення – традиційне знайомство з містом. А вже менш ніж за місяць стартує новий конкурс «Залізничник».